зустрічі ліворуч! Руй! Чисто! Коли онуки та правнуки будуть просити вас розповісти про часи вашої роботи тут, у вас були спогади про візити в український Донецьк, український Луганськ, українську Ялту. Неможливо переоцінити і загрозу, яку російська агресія створила для водного потенціалу усієї нашої частини Європи, центру і сходу Чорноморського басейну. Только выше подними ракету. Я поднял. Провода. Вот сюда. Вот так. Выше. Нормально. Вот как раз. Есть. Все.